Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Сили оборони на Миколаївщині знищили 4 ударні безпілотники. Армія Російської Федерації 5 разів атакувала з артилерії громади області. Допомога армії від громад. У Веснянській громаді збирають підписи під зверненням до президента і депутатів Верховної Ради. 5 вирв від російських снарядів. Жителька села Новогригорівка розповіла про наслідки бойових дій та відновлення будинку. У ніч проти 12 лютого під час атаки сили протиповітряної оборони знищили на Миколаївщині 4 безпілотники типу «Шахет-131-136». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 12 лютого тричі російські військові завдавали артилерійських ударів по Куцурубській громаді. Крім того, 11 лютого двічі артилерійські удари з боку російської армії зафіксували по акваторії Очаківської громади. Травмованих немає, повідомили у військовій адміністрації. Якщо побудувати нове бомбосховище, на кількість дітей 200 з чим-то у вас, не, точну цифру не знаю, то приблизно потрібно десь 40 мільйонів гривень. Щоб спробувати до тих стандартів, які є, його відремонтувати. Веснянський сільський голова Леонід Мухарський навів ще один приклад. На нараді керівників громад Миколаївського району йшлося, зокрема, про ремонт Варварівської лікарні. Лише на проєктну документацію потрібно зібрати 800 тисяч гривень. 2 хвилини ракета летить з Чорного моря до нашої території, до Кривої Бабки. Тобто у директора школи, якщо навіть відразу, як тільки засікли ту ракету на Чорне море, точніше вчителів, є лише 2 хвилини дітей спустити. Тобто це вже нереально. У Петрово-Солониці почався збір підписів під зверненням до президента і народних депутатів щодо пріоритету прямої допомоги від громад Збройним силам України. Наразі йдеться у документі, Веснянська громада може спрямувати на допомогу армії 30 мільйонів гривень вільного залишку бюджету. Але органами прокуратури відкрито кримінальні справи на сільського голову щодо неналежного утримання бомбосховищ. І законодавство не дозволяє прямої витрати грошей громади на закупівлю товарів для військових. Там дуже важкі механізми. Виділення коштів на частини йдуть через тендера. Тендер – це дуже багато часу. Я це знаю, бо я сама приймала участь у тендерах. Це займає півроку, рік. Я багатодітна мама, у мене діти всі учаться онлайн, тому що в нас в країні такий стан, що нам не потрібні бомбосховища, нам потрібно, щоб ми ці всі гроші, що ми сьогодні зібралися, віддали на ЗСУ. Нам не треба зараз бомбосховища, дороги, там і садочку, і нам треба мирне небо нашої землі. І треба допомога нашим хлопцям, щоб просто протистояти тим звірям. Станіслав Терен – один з ініціаторів звернення і боєць добровільного формування територіальної громади «Ніка». Каже, брав участь у боях за рідне село 2022 року. Ми спочатку думали, що це гроші виділені з якого-то фонду для строїтельства бомбоубіжищ. Но так як ці гроші є зароблені нашою громадою, ми обратилися до голови нашого ОТГ Леоніда Мухарського. І ми йому дуже вдячні, що він нас підтримав в цьому питанні. Леонід Мухарський розповів, що на початку лютого у громаді провели онлайн-голосування. І 90% учасників висловилися за спрямування вільних залишків бюджету на потреби Збройних сил України. Під час зборів у селі Петрово-Солониха під зверненням підписався 141 місцевий житель. За словами сільського голови, підписи збиратимуть протягом тижня. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Валентина 40 років прожила у батьківському будинку у Новогригорівці. У перший день Великої війни була у Миколаєві. Коли почула вибухи, вирішила поїхати в село, адже думала, що там буде безпечно, пригадує жінка. 25-го приїхала сюди. Ще внучка мені каже, ви куди їдете? Кажу, додому. Чого? Ближче до Херсона. Я кажу, так ми ж в селі, далеко від траси, від всього. Тут нас ніхто не буде трогати. Ми сюди їдемо. А вже їхали там, Кульбакіно побомбили, там побомбили, вже всі. Приїхали сюди, думали, все нормально буде. У березні 2022 року всіх жителів села евакуювали, адже Новогригорівка була на лінії зіткнення, каже Валентина. Так, що закінчився світ, і газ закінчилося, і потім
І ми закінчилися, вивезли нас, тому що вже все. Побачити власний будинок жінка змогла через рік, оскільки село піддавалося обстрілам. Розповідає, на території нарахувала 5 прильотів, один з яких був у кухню, внаслідок чого сталася пожежа, говорить Валентина. Була кухня у нас тут, була літня кухня, дід тут жив в цій кухні. Топив, було тепленько, так у нас було там гарно, все зроблено було, я говорю, там ще була кухня, все. І якраз от туди в коридор прилетів, прилетіла отака ракета. Я говорю, вони не знаю, як воно тут загорілося, що це все згоріло. Машина он згоріла, там наша, все погоріло. А цей, от як не дійшло до хати, знаєш, от бачив, тут зупинилося. Горіло, тут зупинилося. Вже майже рік жінка відновлює будинок власними силами. Розповідає, відбудувала частину хати, а надалі планує зробити сарай та літню кухню. Будівельні матеріали надають волонтери, говорить Валентина. А це там ще сарайчик достроїмо. Цеплят будемо вирощувати літом. Купимо. Собі цеплят і будемо рости ділом. Курочок купимо на яйця. Щоб щось треба. Щоб щось було. У нас були качки, були кури, все було, гусі були, все залишили, тож тут приїхали, нічого нема, все пусте. Жінка каже, ностальгує за довоєнним життям та не може назавжди покинути рідне село. Та така моя вдача. Не можу залишити, просто залишити. Хоча людей багато покидали, все ніхто не приїжджає. А я не можу. Зима, літо, все одно їду, все одно роблю. Бо воно моє рідне. У Новогригорівці вже відновили електроенергію, воду та газопостачання. Місцевим жителям допомагають волонтери, розповідає Валентина. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина. Якщо я не виживу, оставляю ту запись. Переселенка з Чорнобаївки Юлія прийшла у кінотеатр. Розповідає, дізналася про показ фільму з соцмереж. Задонатила 200 гривень. Які очікування від фільму? Довга доба – це про нас. Про нас, переселенців, про всіх українців. І ще раз хочеться пережити, можливо, щось згадати. Взагалі, це така болюча тема, яка наразі для кожного українця вона залишається в серці. Квиток на фільм можна отримати у касі кінотеатру, а задонатити за QR-кодом, розміщеним на афіші, каже менеджерка мультиплексу Тетяна. Люди самі хочуть, можуть задонатити. Якщо ні, то ні. Ми нікого не змушуємо це робити. Це благодійний показ. Ці зібрані гроші йдуть на реабілітацію військових та на збереження життя. Світлана від початку Великої війни залишалася у Миколаєві. Дізналася про кінопоказ завдяки рекламі по телебаченню. Фільм передає емоційний стан перших днів, коли не вірилося, що почалася війна, каже жінка. Враження від нього таке і болюче, і в той же час якийсь гнів, і в той же час якась гордість за наших людей. І хотіла, щоб цей фільм пройшов по всьому світу, щоб всі побачили ці переживання. Тетяна розповідає, люди приходять, аби пригадати події, які відбувалися з початку Великої війни. Вчора приблизно 50-60, на сьогодні точно так же, а вже на 16 число вже є почти повний зал. Волонтерка Марія говорить, очікувала на показ фільму у Миколаєві. Дуже розумію, що це психологічно буде тяжко, але це історія. Це потрібно знати. Більш того, хочу замотивати своїх друзів, щоб вони теж донатили за цей фільм. Фільм «Довга доба» створив кінорежисер Алан Бадоєв спільно з командою «1+1». Його транслюватимуть у мультиплексі 10, 11 та 16 лютого. Триває фільм 2 години, говорить менеджерка кінотеатру Тетяна. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.